Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок. 6:24. Я вилітаю на роботу. Ні, мала ще в 6 виїхати, тому що ми вчора почали багато товару на вакуумірване, на вітрину не виложили. Ну, зараз легким движенням ручки Костик уже все привіз з складу, я вже йому дзвонила. Щастя, тук-тук-тук-тук, все поналажується. Боже, мої хорошенькі, видно, ночі такий дощ був, така, знаєте, так прям влага, сильна влага. Все до тіла прямо липне. Ну, нічого, сьогодні субота, ви мої трудяшки. Хто йде на роботу, хто сьогодні вдома, красотулечки, відпочивайте, тому що... Надо відпочивати, дівчатки мої. Я вчора приїхала додому. Коротше, ви розуміли, що в 8:30 я вже спала. Ви знаєте, я коли лягла, от я не знаю, може це я сходжу з ума, може ні, я коли лягла, мені було так плохо. По-перше, мене сильно тошніло. І ви знаєте, я так лежу, і в мене в очах темний. Думаю, боже, неужели я вже умру? Клянуся вам, вчора таке чувство в мене було. А потім думаю, світ, що... От серйозно, лягла, знаєте, в очах потемніло. По-перше, я вчора приходу, мене так тошніло. Мене прям вивертало. Я не знала, знутрі прям все крутиться. Боже, я лягла, лежу, так ось, знаєте, лягла на бочок, і в очах, знаєте, темніє. А потім лежу, от я не знаю, ну у мене таких мислів не буде. Думаю, боже, неужели це не так плохо, я можу померти? Та ну, неужели я можу померти? А що ж у мене? У мене дочка, мама. Ну, чоловік, ну як це свята ти дожна? Серйозно, от таке було чувство, тому думаєте, що взагалі вгрілася. Пішла, випила стаканчик холодної води. Правда, згущеночка на роботі забула. Взяла ложечку сахара. Ну, я вам кажу правду. Взяла ложечку сахара, запила водою, десь клумилась до 10. От до 10 клумилася, і сьогодні сама в 4:20 встала і все, вже не спала. Кинула стірку, вещі кинула. Постиралися речі, вийшла, та й думаю, летю на роботу. Правда, ну таке якесь дурне в голові, ну такого взагалі не було. Думаю, світ, схаменись, що з тобою? Молода, красива жінка, ще жити, господи Боже, успокойся. Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Слухайте, ну я сьогодні, звісно, вділа платічка, в якому видно всі мої прелісті красоти. Дивіться, раз, два, три. А що мені робити? Ну, тут виходить 4. Слухайте, дівчатки, це плаття мені колись подарила Ася нас. Дівчатка на рибці була. Я з нею дуже дружу, от вона уїхала вже просто, і вона мені це плаття подарила. Вона каже, Світуль, я собі купила, а вона наполовину мене. Каже, воно на мене свободне, воно на мене буде якраз, воно тягнеться. Ну і вчора фірма Віолетта подарила мені та потурі. Дівчатки, вони такі круті. По-перше, озула і забула. Під джинси, під плаття, під юбку, та під що хочеш вони підуть. Тому що, ну, вони тигрові. А знаєте, сьогодні така, дика ти львиця. Ти моя, це да, сьогодні дійсно я цариця, знаєте, цариця всіх прелістей свого прекрасного тіла. І що? Мені удобно, комфортно, я вділа і пішла. Слухайте, от ото це чорне п'ятнишко, воно прямо мені животик увеличує. А якщо я його підніму, дивіться, тако, да? О, то тоді так ото воно краще. Ну нічого, хай буде таке, як воно повинно було бути. Дівчатки, подивіться, я вділа це плачко, воно мене обтягнуло. Ну мені в ньому удобно і комфортно. Якщо комусь не подобається, хай повертають таку головочки. Ну, я думаю, що тут нельзя не повернути голову, не подивитися. Вся тігрова така, знаєте. Дівчатки мої, ще раз хочу вам донести. Висить у вас плаття в шкафу. Ну, опять же, хочу вам сказати, дівулечки мої, дивіться. Мільйон раз говорила і буду говорити. От я, дивіться, от пусть як вчора. Я ж прийшла, ще покупалася. Думаю, що я ще робила, що ти так довго клумилась. Ну, покормила собачок, ну все. Нічого не робила, просто нічого. Утром кинула стірку. Дівчатки, вчора помила головочку, заплала всю косичку. Заклала косичку, зараз 2 дні походжу з косичкою, завтра дозвів ще волосу. Я вам уже мільйон раз говорила, говорю і буду говорити, красоточки мої, якщо в мене є отут і отут, ми його нікуди не ділимо. Ну нікуди. Ну відрізти, викинути, це теж, ну це не. Ну, жінка без живота, це те саме, що от машина без колес, ви розумієте. Це ізюмінка всіх нашої. Всього нашого прекрасного тіла. Так, я забула. Так що, мої красотулечки, так, ви напишіть сьогодні Світулечкин лук. Звісно, зараз половина напишуть, воно тебе обтягнуло. Да, воно мене обтягнуло. Ну я в нього влізла. І мені в ньому вдобно, я в ньому якось діти. Мені дуже-дуже вдобно. Так що, красотульки, якщо у вас є такі платічки, ви повинні його вдіти і піти просто. А в магазин Віолетта ви повинні піти за цими та потулями. Дівчатки, вони просто круті, чесно. Вони йдуть під все. Джинси, плаття, юбка. Одним словом. Всі баби, як баби, ти королева. Усі українські жінки, самі красиві жінки во всьому мірі. Ви розумієте, є худі, є плотні, но ми богині. Дівчатки, напевно.
Так, мої красотулі, 6:39, це та, що спішила на роботу. Ні, ну я повинна вам все розказати, показати, понімаєте? Про своє платічко. Дівчатки, я не вдягала його года вже, наверное, ну, 3 точно. А собі думаю, боже, фірма Віолетта подарила тобі такі красиві тапотулечки. Світуля, шукай. У мене є то мої валанами, да? Ну, то мене геть таку, знаєте, квадратненьку робить. То, ні, то таку валани квадратненьку, а це таку як досочку, знаєте, рівненьку. Рівненьку, тільки досочка упереді такий горбочок і ззаді горбочок. Передній горбочок – це животик, а задній – це красива попочка. А що ми робити? Ну, що робити, дівчатки? Якщо в нас така красота, у нас прелісті жизні, животики, тут красиво, попочка. Ну, що ми зробимо, красулі мої? От учора прийшла, помила головочку, я думаю, що я так довго робила? Дівчатки, я заплала косичку, ось я з цією косичкою ще походю до завтра або до вечора. Розплету, буде волнистий. Так удобно. Ну, економія, економія, дівулечки мої. Ну, головне так, встала утром, душ прийняла. Кремом тіло намастила, рум'янчики зробила, губки накрасила. Так що, дівчатки, всі комплекси викидаємо в сторону. Ви мене розумієте? Ми богині. Просто. Так, мій хороший, 6:46, я вже їду. Леся мені дзвонить, каже, 6:26, каже, я щось бачила, каже, ти ще не виїхала. Я кажу, вже виїжджає, Леся, дуже нам показати своє красиве плаття, дуже нам розказати. Кстати, 20 градусів, на дворі ще є, між прочим, хоч 20 градусів. Похмуро, я вам тут прогноз погоди, а що ви утром глазки свої відкрили, думаєте, боже мій, що вдівати, що робити? Так я вам розкажу, 20 градусів, футболочку таку можна, вітровочку кинути в сумку, хай вона собі буде. Оба. А я, ви знаєте, так, гадиріда. Дівчатки, ну фока деріда, це в мене буде. Молдавські пісні, це утром для настроєння, я вам говорю. Ви знаєте, коли ця пісня грає, хоч не хоч, а саме тіло підскакує. І знаєте, що хочеться? Хочеться в село на свадьбу, шалаш, сіно, оті рунделики. Ой, так прямо душа радіє. Так що, мої хороші, настроєння должно бути агонія ганьочок. Сьогодні хто на роботу, хто вдома, хто на роботу йде з підпришкою, опа-цики, опа-цики. А хто вдома сьогодні, ну ви поняли, ну я так все така умна, сьогодні так само буду з тряпкою бігати по хаті. Так що міра, добра і позитива. І саме головне, настроєння. Дівчатки, ну в мене вже пішли коментатори, воно вам не йде, воно вас обтягнуло, є трусики з утяжкою. Я розумію, і у мене їх вдома є за 20 пар. Дівчатки, вони мене пережимають, я не можу, мені в них неудобно. І подождіть, що я втягну той животик, і що далі, буду ходити тако, утягнути весь день? Це не серйозно, дівулечки мої. Якщо ви красу тільки любите утяжечки носити, то мені невдобно в них. Вони пережимають мій попу і животик. Ви знаєте, я себе так хорошо очень чувствую. А якщо вам ще раз скажу, не нравиться красотулечки мої, три кнопочки. Раз, два, три. Заблокувати базаринку і ви не будете бачити її красивий животик. Тих би я так осіла, в мене прям складочка така видно. Я не люблю утяжечки. От просто запам'ятайте. Не люблю. Вони мене пережимають. Да, Леся? Так. Вона вже дождалася, Леся, хоч слава Богу. Її розбудила. Спала, спала. Та ні, я шуткую, вона мені ще в 6 з чим-то дзвонить. Каже, ти відколи вже вийшла з дому? Я кажу, вийшла, це не значить, що уїхала, правильно? Так що, дівчатки, я не люблю утяжки, хорошо? Добрий ранок, Леся. Добрий ранок. Я, дівчатки мої, хочу відповісти, там вже я поїхала, Леся в коментарі читає. Світуля, дій утяжка. І Леся, там ямка. Ти йдеш ззаді, я просто думаю, що ти ту ямку не впала, та ще не хватало, щоб ти ще в началі робочого дня робила б красиво своє личко. Це нельзя. Нам же сьогодні з тобою йти на весілля, я не скажу яке. Це ввечері буде сюрприз для вас. Для вас всіх буде сюрприз, де ми сьогодні йдемо. Дівчатки, хочу вам сказати, оці прелісті свого прекрасного тіла я нікуди не діну. І не збираюся їх ховати, тому що, Лесь, отут, тут і тут, особливо, коли я сьогодні сіла в машину, дівчатки, я не замічала, думала, в мене два ділення красивих, а в мене вказалось три. Раз, два, три. Ну нічого, я їх нікуди не діну. І утяжка, дівчатки, я і утяжка, дві несумісні вісті. Лесь, зараз ти можеш на капот присісти. Лесь, ти тільки що не сіла на капот Мерседеса. Невеста, невеста. Це не хватало, що ти ще побила б машину. Чуть-чуть сюди давай, лівіє, лівіє, да, лівіє. Так що, любі мої дівчатки, я вам хочу побажати всім хорошого дня. Ми сьогодні залишили машину, Боже, припаркуватися, де на Слободки. Де ми її лишили? Ми на Слободки лишили, йдемо пішки. Ну чуйте, ну зато ми йдемо по прекрасному привозі. У нас, ви знаєте, з якої сторони не обійде привоз, везде красота. От дивіться, ми ж йдемо чисто, красиво, удобно, комфортно. З одної сторони, ви дивіться, з якої сторони ви не приїхали, ви на привоз попадете абсолютно всі, тому що він знаходиться в центрі міста, і на привозі є обалденна світулька в тіровому платі.